Президент Володимир Зеленський без оголошення заздалегідь прибув до Одеси. Повідомляється, що разом із головою обласної військової адміністрації Максимом Марченком і мером міста Геннадієм Трухановим він відвідав місця влучення ракет. Зокрема, житловий будинок, де 23 квітня внаслідок ворожих ракетних обстрілів загинули 8 людей. Нині там планується відновлення будівлі. У рамках робочої поїздки до Одеської області президент України Володимир Зеленський ознайомився із роботою лікарні. Глава держави оглянув травматологічне відділення та поспілкувався з пораненими військовими, які проходять лікування у медичному закладі. Напередодні професійного свята медичних працівників президент вручив державні нагороди та надав медикам почесні та військові звання. Ви є на передовій, саме тут бережете наше життя, допомагаєте військовим, які повертаються поранені, допомагаєте цивільним, які щоденно звертаються до вас за тією допомогою. До кого ми завжди звертаємось? До лікаря, до батьків і до Бога. І в складні часи, коли тобі болить, ти завжди пам'ятаєш і пишаєшся лікарями. У рамках робочої поїздки до Одеської області Володимир Зеленський також провів нараду щодо поточної ситуації у регіоні. Голова Одеської військової адміністрації проінформував про заходи щодо оборони області. Також йшлося про шляхи організації коридору для вивезення агропромислової продукції з портів Одещини та збереження сільськогосподарської техніки. За словами Максима Марченка, через російську агресію в портах області заблоковано 39 цивільних судів під прапорами 14 країн світу. Говорили про соціальне забезпечення внутрішньопереміщених осіб, які проживають на Одещині. На нараді заслухали інформацію про наслідки ракетних ударів російських загарбників. Нагадаю, що жертвами обстрілів стали 55 жителів регіону. Зруйновано низку об'єктів інфраструктури.